100 тем із 15 різних напрямків безпеки. Міжнародний освітній центр Safety Park вперше відкрив набір на безкоштовний курс з безпеки «Курс 100». З проєкту можна дізнатися про фізичну безпеку та протидію насильству, безпеку здоров'я та харчування, психологічну, інформаційну, економічну, статеву, пожежну та інші безпекові напрямки. Для викладання залучили експертів-практиків із різних установ. Кожен студент повинен пройти 100 тем, а в підсумку зможе отримати сертифікат, який визнають в Україні та за кордоном. Організатори ставлять за мету сформувати національну безпекову культуру, яка буде відповідати вимогам сучасності. Питання безпеки, які викладаються на сьогоднішній день, ті, які були закладені ще тоді, вони застарілі. На сьогоднішній день те, що передається нашим дітям в школах, воно ніяк не пов'язано з реальністю. Ні безпека дорожнього руху, ні інформаційна безпека. Для того, щоб це змінити, ми вирішили зробити проєкт, в якому ми 500 людей ми можемо навчити найсучасніших питань по 15 напрямках безпеки. Максимальне те, що є на сьогоднішній день в Україні, і таких програм ще ніколи не було, ніде у нас такого не робили. Ти маєш погодитися, що ти проходиш 100 тем, і друге, що ти будеш поширювати ці знання і пошириш їх безкоштовно для інших 100 людей з твого оточення.